Зараз таким міцним мостом може похизуватись далеко не кожен гірський населений пункт Закарпаття, каже Тишівський сільський голова. Зруйнована переправа в селі Котельниця була наприкінці 2017-го. І ось нарешті завершились роботи з будівництва нової. Вже розставлені знаки дорожні, нанесено пішохідні переходи, розмітка зроблена. Ми вже силами сільської ради зробили освітлення, відеоспостереження зробили на мості. І не тільки відновилася інфраструктура села, а й навіть міст цей став окрасою нашого гірського невеличкого села. Нова конструкція міцна та надійна, каже голова села. А все тому, що зроблений міст вже за новими сучасними технологіями. Міст будувався вже за новими технологіями, робилася розвідка геодезична, потім бурили і потім клалися сваї вже за новими технологіями, так що міст вже сучасний. Замість підпор палі з'явилася міцна огорожа, а береги укріплені габіонами, щоб вода їх не розмивала. А от що було 3 роки тому, каже, страшно і пригадати. Підпору мосту підмило, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Повністю перервав функціонування села, тому що село поділено на дві частини. З цієї сторони моста знаходиться школа, садочок, клуб, магазин. Кладовище сільське, пасло сільське, де випасають худобу. І внаслідок руйнування моста все було перервано. Місцеві своїми силами зробили дерев'яні кладки. Згодом тут збудували тимчасову конструкцію. Тим часом розробляли проектно-кошторисну документацію для будівництва нової переправи. Після чого нарешті розпочались роботи. Як проходить будівництво мосту, проінспектував і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Всього на об'єкт витратили майже 9,5 мільйонів гривень державних коштів за програмою «Велике будівництво». Дуже задоволені. Ми тут ходили, ми чогось не завалили тут, на цій дорозі. Но хлопці дуже потрудилися, бо дуже тяжкий труд клали, дуже робота була велика. Но то дуже качественно, взагалі, у нас без слів. Все було відрізано взагалі від світа, то ужасно було. Но та сторона була провалена, думаємо, зараз як завалиться щось, то взагалі. А тепер взагалі безподобно. Місток гарний, файно зробили, все добре. Місцеві кажуть, нова переправа зможе витримати і більш потужні повені, тож переконані, цей міст простоїть ще і 100 років.